Цей обов'язок покладений не тільки на органи державної влади чи місцевого самоврядування, і не тільки на підприємства, установи, організації всіх форм власності, а також і на фізичних осіб, включаючи фізичних осіб-підприємців. Тобто, за відповідними розпорядженнями можуть в них брати ці автомобілі для забезпечення Збройних сил України, а також критичної інфраструктури. Єдине питання в тому, що там є також виключення з цього переліку, що у разі, якщо теж підприємство забезпечує роботу чи виконує відповідні контракти, я маю на увазі, забезпечує роботу критичної інфраструктури, забезпечує там Збройні сили України, то в даному випадку це все буде вирішуватися індивідуально, транспортні засоби у них забрати не можуть. Однак військово цей транспортний обов'язок розповсюджується в тому числі і на фізичних осіб. В самому положенні зазначено, що відповідальність настає відповідно до закону. Єдиним законом це у нас є Кодекс України про адмінправопорушення і передбачені безпосередньо ці штрафи. Що стосується розміру штрафів 20 тисяч гривень, ну, по-перше, я не думаю, що саме такий штраф буде стягуватись, і в будь-якому разі всі спори, що стосуються і виконання цього обов'язку, і невиконання цього обов'язку, будуть вирішуватися в судах. Тому кожен конкретний випадок і кожна конкретна ситуація щодо виконання військово-транспортного обов'язку буде розглядатись судом у разі, якщо територіальний центр комплектування вважає, що були порушені законодавства.